Hello, my dear friends! Привіт, привіт, мої любі друзі! Розпочинаємо урок англійської мови. І так, сьогодні ми з вами повторимо, як утворити запитання і дати на нього відповідь. Отже, давайте розглянемо. Для того, щоб поставити запитання, нам треба з вами is поставити на перше місце, it на друге, і додати, про що ми хочемо запитати. Is it a car? Це машина? Відповіді може бути дві. Yes, it is. Так. No, it is not. Ні. Отже, ще раз. Якщо ми говоримо так, ми говоримо yes, it is. Якщо ні, no, it is not. Прочитай текст, переклади і дай відповіді на запитання. It is not a dog. Це не собака. It is not a doll. Це не лялька. It is a pig. Це свиня. It is not little. Вона не маленька. It is not bad. Вона не погана. It is big and fat. Вона велика і жирна. Тепер перед тобою є запитання. Прочитай ці запитання і запиши відповіді на них. Так або ні. Yes, it is, або no, it isn't. Попрактикуйся у читанні та перекладі. Перед тобою є 12 виразів. Прочитай їх. Потім закрий українську сторінку і попробуй їх перекласти на українську мову, а потім навпаки. Вираз номер 1. A cat and a dog. A hen. In a hat. A big apple and a little egg. A cap and a hat. His left hand and his left leg. A flag in his hand. A pen in a bag. A bag in his hand. It is hot. It is not hot. Help him. А тепер попробуй сам. Перепиши ці слова та запам'ятай їх. A bus, a bus. A tram, a tram. A cup, a cup. A dress, a dress. A drum, a drum. A plum, a plum. A nut, a nut. A rat, a rat. A rabbit, a rabbit. A frog, a frog. Red, red. Run, run. Butt, butt. Up, up. Stand up. A bus, a tram, a cup, a dress, a drum, a plum, a nut, a rat, a rabbit, a frog, red, run, butt, up, stand up.
Good luck! Бажаю успіху!